выпьет якобы. Идите, не будет. Ну видите, ты чё, ребята, ну что я могу взрывать? Глянку будет как бы надо хотеть. Уважаемые представители СМИ. Навішана людина, він неуравнешна людина, він нарисував у себе свій мир в голові, він придумав свою місць цьому миру, він сформулював якісь тезиси. Його спільники затримані, в тому числі от, пару часов назад в Харкові один товариш затриманий у нього, з яким він мав ділові контакти. Там взяли кілька одиниць оружия, патрони, взрывчатку і так далі.